80-ліття на матах та перекладині. Заслужений тренер України зі спортивної гімнастики Надія Домбровська сьогодні відзначила свій ювілей та розповіла журналістам, чому дітям важливо займатися спортом з малку. Про неймовірну запоріжанку дивіться далі. Я ще молоденька, мені всього лише 20 років, не вистачає до соточки. Ця весела літня жіночка – заслужений тренер України зі спортивної гімнастики. В свої 80 вона досі тренує дітей. Звісно, складне сальто їй вже не під силу, але прості елементи вона досі може зробити. Її вік наче зупинився. У Запорізькій дитячій спортивній школі Олімпійського резерву Надія Петрівна тренує дітей вже 52 роки. За ці півстоліття встигла виховати багатьох чемпіонів. Тот же Роман Зазуля начинал тренироваться у нее. Последний Олег Стыпко, участник тоже Олимпийских игр и чемпион молодежных, первых молодежных Олимпийских игр. Это все Надежда Петровна. А ще серед її вихованців Андрій Михайліченко – переможець Всесвітньої універсіади в Сеулі, багаторазовий призер чемпіонатів України зі спортивної аеробіки Гнат Сіліонов. Список можна продовжувати й далі. Жалієте ли ви, що ви потратили більшу частину своєї життя на тренерство? Якщо б я родилась, я б повторила. Мені так подобається. Надія Домбровська для своїх дорослих гімнастів – це як перша вчителька у школі. Добра, позитивна та любляча. Я у неї почав, вона мені привела любов до спорту. Ну, та, скажімо так, найважливіша задача тренера. Тепер ви тренер. Да, тепер я тренер. Надія Петрівна розповідає, за півстоліття діти дуже змінилися. На жаль, сьогодні, відмічає тренер, нове покоління запоріжців слабкіше за попередників. В то время, 52 года тому назад, ребенок приходит, сам переобувается в раздевалочке, идет на тренировку, сам одевается. А сейчас 8-летний мальчик, родители на руках в зал заносят его, сами одевают, сами переодевают его. Ну, время другое. Кормят неправильно. Вот ребенок идет, или чипсы уже где-то у него там лежат, или там кока-колу пьют. Я им говорю, не надо, дайте им нормальные продукты. Тож батькам малюків заслужений тренер України радить особливу увагу приділяти харчуванню. Ви не повірите, але її вихованці залюбки їдять гарбуз та селеру, бо на своїх заняттях жінка навчає дітей не тільки гімнастиці, а й основам здорового харчування. Крім того, гімнастика, плавання та інші види спорту допоможуть дитині навчитися управляти своїм тілом, сприятимуть не тільки розвитку дрібної і великої моторики, а й розвиватимуть розумові здібності дитини. Дослідження американських лікарів показали, що вік від 5 до 8 років є визначальним у плані ризику розвитку у дорослої людини атеросклерозу та інфаркту міокарда. Причому, чим активніше дитина займалася спортом, тим менше цей ризик. А те, що спорт – це життя, доводить своїм власним прикладом сама тренер.